Досвідом порушення прав та спроби перешкоджання професійній діяльності протягом 2018-2020 років, а також реакцією правоохоронних органів на це і стан розслідувань ділилися закарпатські журналісти на брифінгу в Ужгородському прес-клубі. Загалом по Україні у 2020 році було зафіксовано 229 випадків різних перешкоджання журналістській діяльності, тобто це починаючи там від недопуску на сесії і закінчуючи реально відвертим фізичним перешкодженням, як побиття. На Закарпатті у 2020 році ми зафіксували 5 випадків перешкоджання журналістській діяльності. У 2020 році було загалом 9 кримінальних проваджень, порушених за статтею 171 перешкоджання журналістській діяльності, з яких було 5 закрито, тобто це випадки, де було почато розслідування і слідчі не встановили, що там був факт злочину. Решта справ стосовно порушення прав закарпатських представників ЗМІ ще розслідуються. Журналісти кажуть, найбільш типові випадки – відмови у наданні публічної інформації, погрози, недопуск до засідань органів самоврядування різного рівня, найгучніший і свіжий з яких – коли не пустили неакредитованих журналістів на першу сесію новообраної обласної ради. А от реакцію правоохоронців назвали неналежною. Під час громадських слухань у селі Липча, це вже зараз Хуська територіальна громада, як ми зараз називаємо, молодики спортивної статури, які там присутні, які не були мешканцями, наскільки мені відомо, цієї територіальної громади, порушували громадський порядок під час громадських слухань, і заважали знімати, тобто мені погрожували. Але жодної реакції після цієї заяви, це ще в 2017 році, не відбулося. Із перешкоджаннями в журналістській діяльності через ненадання інформації я стикаюся, в принципі, з 2018 року. Мої кейси напрацьовані, вони стосуються Виноградівської міської ради. Оці прецеденти, які дозволять нам отримувати публічну інформацію, що важливо в частині використання публічних фінансів і, наприклад, от комунального майна. Те, що від нас по якимось причинам чиновники намагаються сховати. Тому ми б хотіли від правоохоронців більшого порозуміння саме до специфіки нашої роботи. Мета заходу – привернути увагу громадськості і правоохоронних органів до проблеми. Журналісти сподіваються, що законопроєкт щодо посилення покарання за перешкоджання професійній діяльності, що Верховна Рада України ухвалила у другому читанні, покращить ситуацію.